На Львівщині через пориви вітру напередодні без світла зосталися майже 20 сіл та містечок. Не оминула негода і Львів. Там буревій завалив 5 дерев. Одне з них понівечило припаркований автомобіль, інше пошкодило будинок. На щастя, ніхто із перехожих не постраждав. Сьогодні у Львові теж очікується сильний вітер. Синоптики закликають бути обережними пішоходів та водіїв.